У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку творчих робіт учнів образотворчого відділення Тернопільської обласної комунально-експериментальної комплексної школи мистецтв імені Ігоря Герети, розповідає Оксана Павлишин. Уже традиційно навесні школа мистецтв підводить підсумки навчального року. У затишній залі обласного краєзнавчого музею присутніх зібрала дитяча творчість. Учні та викладачі образотворчого відділення презентували мистецький доробок у таких жанрах, як живопис, скульптура, графіка, декоративно-ужиткове мистецтво. Наші діти, можна сказати, звітують свої таланти, презентують свої невеличкі шедеври, від яких захоплені не тільки ми, вчителі, але можуть побачити інші учні інших шкіл і почерпати хороші музичні і мистецькі нотки, така свого роду арт-терапія весняна. Талановиті викладачі передають свої знання, досвід і любов майже 80 учням, які навчаються на відділі. А учні своєю працею і бажанням творити віддячують наставникам перемогами у міських та обласних олімпіадах, всеукраїнських конкурсах та виставках. Я вчуся в цій школі з самого першого класу. Займаюся я малюванням ще з дитинства, ще навіть садочку. Тримаю я пензлик. Мені дуже подобається малювати, це для мене, як я виплескую свої емоції, і мені це дуже подобається. Моя робота представлена церква. Церква намальована акварелью та графікою. На цій виставці я представляю свою роботу. У мене є три роботи, зображені там є дим смарками. Я вчуся в школі від першого класу. Так вийшло, що тут вчиться і моя сестра, і мій її брат. Ми всі тут вчимося, а так сталося, що випадково ми сюди потрапили. Моя сестра є наставником і прикладом для того, щоб повторювати її картини. І мені дуже хотілося б далі навчатися в цій школі і творити, як моя сестра. Завітайте на виставку і ви. Організатори та учасники весняного вернісажу переконані, що роботи юних художників подарують неповторні миті естетичної насолоди та хорошого настрою усім.